бачили перспективи. Там таке було, що вони відійдуть до вічності і все. Не буде більше священників. Треба закривати кошти. Ні. Бо для Бога немає нічого неможливого. Тому сьогодні радість нашої парафії, вдячність Богу, для котрого немає нічого неможливого. Вітаю також і хор, там тітка, що за Віктора, котра супроводжує співу, власне, співу. Вітаю теж за Бог, що сканцлер, ксьонц Владислав, котрий також перший, власне, з цієї парафії від 90-х років, перший, власне, священник. Дай Боже, щоб ксьонц Віктор не був останнім, щоб, власне, і в подальшому виходили священник. Бог свою справу робить, він кличе. По-людськи видається неможливо. То, що для людей неможливо, у Бога все можливо. Це ми свідками цього. Ось. Я кажу вже священники, які трохи мають років, люблять повертатись трошки в історію. Я вже недалека історія, хоча б 90 років. Двох було нас тільки на цілу Чернівецьку область. І ксьонц Краєвський, котрий на першу службу Божу, котрий я підтверджував, сидів в канонічній лавці, котрий вже, власне, був, не мав сили, вже був старшим. А сьогодні стільки священників, може, ми вже призвичаємося, може, ми вже думаємо, що це так має бути, так. Але це все Бог, власне, Бог дає нам нових священників. Бог посилає. Вчора я так зауважив, якось так близько до серця, прийшли слова, котрі читалися в Евангелії під час свята священичих. Ісус каже, я є добрий пастир, який знаю своїх овець, а вони мене знають. Ісус Христос є священник. Наше священство, власне, черпає джерело цього священства. Тому, дорогий ксьонц Віктор, нехай Ісус Христос, найвищий вічний священник, добрий пастир, котрого ти сьогодні перший раз, котрий на твої слова прийде на цей вітан, нехай він буде для тебе прикладом, взірцем до наслідування, щоб бути добрим пастором, і нехай супроводжує твоє служіння священниче, щоб ти був вірним, ревним священником Христовим, і щоб ти міг служити якнайдовше Богові і тим людям, до яких вже невдовзі ти будеш послати. Вітаю сердечно.